І знову 9 травня зустріла ветеранів дощем. Але краплі води, звичайно, не змогли зупинити жодного із тих, хто в цей день вирішив віддати данину пам'яті про минулу війну. Живий коридор від парку Шевченка до Дубенського кладовища зустрічав колону ветеранів. В супровіді машин Державтоінспекції, хто на автобусі, а хто пішки, під звуки військового оркестру, рухалися вони до меморіалу. І на якихось кілька годин всі забули, що ветеранам війни сьогодні вже не менше 70 років. Розправлялися плечі, хода ставала більш впевненою, спогади про війну робили цих людей молодшими. І майже непомітним було те, що учасників війни за цей рік стало значно менше. Місця ветеранів Великої Вітчизняної зайняли ветерани радянської армії. До них приєдналися і ті, для кого війна залишила свій відбиток на все життя. Так і зібралася ціла колона. Це був, напевно, єдиний за весь рік день, коли більшість рівнян спокійно сприймала червоні прапори над масовим зібранням людей. Ніхто не організовував акції протесту, і члени оновленої комуністичної партії, які також брали участь в цій ході, почувалися цілком спокійно. Загалом, окрім кількох викликів швидкої допомоги, ніяких надзвичайних ситуацій 9 травня не відбулося.